Заняття розпочинається в 9 ранку у парку Топільче з загальної розминки. Треба робити, розім'яти хоча б злегка всі групи м'язів, тому що ця ходьба, скажімо так, вона передбачає навантаження, якщо правильно ходити, передбачає навантаження 90% м'язів, які є в нашому організмі. І це не так просто ходити, як воно здається. В мирний час ми збираємося на набережній нашій, біля причалу, і будемо збиратися, тому хто захоче приєднатися в мирний час, приєднуйтесь до нас там. Зараз на час війни ми збираємося в парку Топільче біля прапору, для того, щоб ми ходимо в парку, не стараємося вже не йти далеко, тому що тут поруч є сховище. Це є сховище в 6-й школі, сховище в Березолі, для того, щоб коли буде тривога, ми могли за 10-15 хвилин попасти в сховище. По буднях любителі скандинавської ходьби тренуються окремо. В неділю групою йдуть до дальнього пляжу. Ми юні пенсіонери, завжди активні. Старість нас вдома не застане. Ми ходимо в неділю з групою, а от з колежанкою ходимо щоденно. У парку Топільче, в обід, а з групою ходимо на дальній пляж і назад. За 40 хвилин учасниці заняття проходять понад 3 кілометри. Перші дні війни дійсно було відчуття, чи це воно потрібно, і ми перші 2 тижні, мабуть, і не ходили. Але потім прийшло відчуття, що воно дійсно потрібне. Воно, ну, тому що і під час війни потрібно дбати про себе, і це є якесь спілкування в товаристві. Ну і здорове тіло, здоровий дух. Ольга Остапчук займається скандинавською ходьбою 3-й рік. Каже, що спочатку побачила групу у Фейсбуці, слідкувала, а згодом приєдналась. Чекаю кожної неділі для того, щоб пройтися, подихати повітрям, поспілкуватися. Дуже невимушена у нас розмова відбувається завжди. Кожен своїми інтересами. І дуже комфортні і такі добрі люди зібралися тут у нас. Ми ходимо в ліс, любуємося природою. Тобто заряд такої енергії і фізичної перебуває, і в той же час отримуєш якийсь спокій, задоволення від того, що ти бачиш навколо тебе, що травичка виростає, квіти розпускаються, і з позитивом приходжу додому. Світлана Полякова пояснює, як правильно обрати палиці. Це називається тімляк. Для того, коли йдемо, так, оце спереді має бути укол. Потім, ну, якби протяжка, і палка назад, от вона відпускається, воно має висіти на паличці, на тімлячку. Тому, якщо хтось приходить, просимо, приходьте спочатку без палок, ми покажемо, розкажемо, які треба купити. Оце в мене палки для скандинавської ходи. Вигін і чобіток під кутом 45 градусів, для того, щоб, от вона і ставиться 45 градусів. На дальньому пляжі дехто займається на вуличних тренажерах. Після цього учасниці клубу йдуть назад. Зоряна Биндас, новини на Суспільному, Тернопіль.